Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку України та Сумської області в студії учасники громадської організації фонд регіональних досліджень. Я ведучий передачі Точка росту Олег Туляков та Олександр Ільченко. Доброго дня, Олександр. Доброго здоров'я шановна громада. Сьогодні ми з Олександром поговоримо про одну подію, яка відбулася днями в сумській обласній державній адміністрації є таке є таке утворення громадське утворення за назвою громадська рада при сумській державній адміністрації це дорадчий орган який покликаний об'єднати інститути громадянського суспільства які діють на території сумської області задля допомоги владі у вирішенні нагальних питань Отже, днями відбулося засідання громадської ради, на якій було так би мовити, наше питання. Громадська організація фонд регіональних досліджень представляла своє бачення відродження економіки ОТГ відродження економіки Сумщини та відродження економіки України. Справа ось в чому ну напевно ви помітили, якщо ви дивитесь передачу точка росту, що у громадській організації фонд регіональних досліджень є своє бачення, є свої пропозиції. Що щодо того, яким чином вивести економіку з кризи, яким чином забезпечити достойний достойний рівень життя громадян, у нас є концепція сталого розвитку, автор якої є. Учасник громадської організації фонд регіональних досліджень Валерій Іванович Борзунов він часто у цій студії він є постійним експертом нашої передачі. Отже, на засіданні громадської ради був мій доклад як голови правління громадської організації, і я намагався я намагався розповісти учасникам засідання, членам громадської ради, сутність наших пропозицій, та намагався намагався закликати до співпраці. Навіщо нам співпраця? Ну, по-перше, очевидно, що це справа не тільки наша, тим більше не тільки справа особиста. За класичним визначенням Платона. Політика є загальна справа. Отже, неможливо без звернення до громадських організацій здійснювати такі серйозні речі. Отже, проект був представлений. Це не вперше він розглядається на засіданні громадської ради. Він вже розглядався, і тоді громадська рада схвально відносилася до наших пропозицій. Було прийнято. Та позитивне рішення щодо розвитку наших ідей і навіть впровадження. Отже, сьогодні на цій передачі ми спробуємо поговорити, поговорити з Олександром, учасником нашої громадської організації, щодо результатів засідання громадської ради. Олександре, ну, наша громадська організація займається пріоритет економік. Да? Ну, я бачу, що мало хто цим займається. І, але ми займаємося, оскільки ми вважаємо, що економіка зараз має бути в пріоритеті. От як ви вважаєте, які можуть бути аргументи для того, щоб дійсно довести цю тезу, ну які можуть бути аргументи? Аргументи в цьому питанні дуже відомі. Без крепкої економіки ні одне государство ще ніколи не виживало і не имело вес на міжнародній арені. При любой власти, при любой идеологии всегда люди хорошо хотят жить, всегда хотят, чтобы уровень жизни был высокий, образование, медобслуживание, то есть все вот эти социальные вопросы, они все обеспечиваются именно сильной экономикой. И в принципе это ключевой вопрос, это ключевое направление в развитии государства, хотя, к сожалению, в последние годы мы очень сильно отошли от развития нашей экономики не будем говорить по каким причинам в общем-то это можно объяснять по-разному но тем не менее экономика в, в первых рядках не рассматривалась вот к сож... к большому сожалению на наш взгляд и в общем-то мы в фонде региональных доследжений, собрались именно вокруг, вокруг этого, вокруг этой идеи, что именно экономику нужно поднимать, и эту идеологию мы хотим, так сказать, распространять людям, чтобы люди тоже это понимали и обращали на это внимание, и в общем-то свой выбор делали именно в сторону экономических вопросов. Ну а нам багато чого вдалося. Ось на засіданні громадської ради на підтримку наших ідей виступали авторитетні люди, досвідчені люди, які знають про що про що говорять, і які мають відповідні знання, фах, досвід, авторитет. Це і заслужений економіст України Марк Абрамович Перхман виступив із ну скажімо так співдоповіддю. Да? І автор концепції сталого розвитку Валерій Іванович Барзунов Виступав Микола Сергійович Назаров, Керівник Центру досліджень регіональної безпеки Сумського державного університету. Він також говорив про безпековий аспект, про те, що, про за даними соцопитувань найбільше непокоєння у людей викликає рівень їх життя. Той економічний просто економічний ж зашморг, я не знаю, як навіть це назвати, якась повна катастрофа, яку ми зараз ми зараз спостерігаємо. Тобто, щодо там колег, наших публічників там і людей, які нас підтримують, у нас то питання. Немає питання в іншому. Це рухати такий серйозний проект на одинці неможливо. Да, ще я хочу сказати, що і влада також ж підтримує. Ми активно працюємо з Сумською обласною державною адміністрацією. Приємно, що це конструктивна співпраця. при. При, скажімо так, при усій важкості цього питання, ну щодо співпраці у цьому питанні. І все ж таки, чому на твій погляд так все ж таки йде туга? Ось чого, ну я вибачаюсь, не доходить, не до всіх доходить. Чому деякі люди приходять, ходять на засідання, приходять, задають якісь питання, що таке враження, що вони взагалі не розуміють не про що йдеться, нікуди вони потрапили. Чому так? Ну, когда-то Жванецкий написал э, одно из своих маленьких, как он их называет. Э, когда мы добьемся, что интеллигент, руководитель и специалист будет одно и то же лицо, мы будем жить хорошо. К сожалению, и сейчас не в упрек нашим руководителям будет сказано, но э, составляющая специалистов от, влады, к, от власти, к сожалению, э, Нельзя сказать, что сама отошла, но, наверное, немножечко все-таки отодвинута. И почему? Потому что, наверное, цели какие-то ставятся не сильная экономика государства, а какие-то сильные отдельные экономические кластеры. Должна быть сильная какая-то одна фирмочка, должно быть сильное какое-то направление, кто-то его курирует, кто-то на этом направлении сидит, кто-то с этого получает деньги, и его не интересует насколько экономика в стране будет от этого сильная. И вот я думаю, что нужно тех специалистов, которые были названы, которые выступали, которые продвигают именно вот эту теорию, их нужно проталкивать во власть, чтобы они, управляя, имели мотивацию именно развития экономики региона и экономики страны. Тоді, возможно, буде шанс какой-то нам викарпкатися із цього кризиса. Як каже наш ідіолог Валерій Барзунов, вихід там, де вхід. Ось повернемося, коли Україна здобула незалежність. Ось тоді вже в мене, хоча я був молодою людиною, в мене були побоювання, що виникнуть, як кажуть, критична маса людей, які дійсно ось серйозно замисляться про майбутнє цього підприєм... цієї України. Да? Держави об'єднаються да, і ось створяться майбутнє, скажімо так, придумають його, да, розроблять і будуть рухатися по певній дорожній карті. Цього не відбулося. Спочатку приватизація прихватизація да? потім. Розбудова такої абсолютно, абсолютно хибної форми, як олігархат, і досі, досі, в цієї критичної маси відповідальних людей, відповідальних політиків не сформовано. Я у доповіді говорив про гегеля. Да три закони розвитку, що перехід там якісних змін у, у кількісній, ось кількості немає. Немає достатньої кількості. Да, вот людей, вот от чого ми і намагаємося, чому ми і на цій передачі говоримо про цю діяльність, для того, щоб оця критична маса людей була сформована. Да, бажательно б ідеї економічного устойчого розвитку, е-е, як-то поширше е розпространяти людям, щоб про них було известно. Е-е і ця передача тому дуже хороше підтвердження і дуже хороший інструмент. Но вот Аж просится больше, больше в газеты, в радио, чтобы выходили какие-то политики с этими идеями. Тем более сейчас Украина вступила в очередной избирательный цикл, и сейчас все политики будут составлять какие-то свои программы. И хорошо бы, чтобы именно идею экономического развития, устойчивого развития, вот подбрасывать э, политикам, чтобы они и ее тоже распространяли, ее тоже рассказывали людям, что это важно. А это действительно важно, как мы уже вначале сказали. Да? Именно на экономическом э, благополучии строится, можно построить все остальное. Не будет экономического фундамента, не будет этой базы. Все, что мы построим, оно валится. И, в общем-то, это уже, уже бы пора это понять. Мы уже достаточно долго прожили при э, других, э, так скажем, при других целях, при других направлениях развития, теперь должны вернуться к этому. Понятно, что мы не можем вернуться в то состояние э, послеразвального союза, когда у нас все было налажено по социалистической системе, но мы вышли на капиталистический э, путь развития, мы вышли на рыночную экономику. Э, решили, что это лучше. Но И это требует каких-то усилий, это требует какой-то организации, и это требует какой-то системы. А мы эту систему не построили. Старое мы разрушили, нового у нас нет тут ще цікава така річ. Ну, як для мене, а для мене очевидна причина такої ситуації, ну, є такий архетип, да? ми все рівно несемо пам'ять, яка від наших предків, які пережили Першу світову війну, Голодомор, колективізацію, встановлення більшовицького режиму, Другу світову війну і специфічний тоталітарний режим радянського Союзу. І цей страх, він живе в нас. Да? І у народа він також живе, і ну, народ тому народ терпить, да? але є зараз шанс, зараз ніхто не заважає побудувати сталу економіку в Україні. Але для цього потрібна певна кількість, критична маса людей, да, які розуміють проблематику, які б зайнялися цією роботою, приєдналися б і дійсно б повели до, до якісних змін. Ну, ти у нас да, провідний інженер СНПО імені Фрунзе. От я. Запропоную, на прикладі цього підприємства. О, це біль наша зараз, це те, що відбувається з підприємства, зараз на слуху і про це говорять. От я, коли проходжу, повз електрон і бачу цю, ці руїни, да? в мене, можливо, воно якесь примітивне питання, не знаю. Но я його задаю. Ось коли це все валилося, там що всередині цього, вибачайте, електрону. Не було таких людей розумних, які б якось взяли ситуацію під контроль та врятували би підприємство. Я знаю, що там по, по той бік ефіру, зараз там думають і говорять деякі люди, що це не врятуєш, що це вже позавчорашній день, що воно вже хибне, хай валиться. Я знаю. Але я так не думаю, що це не можна було врятувати тоді. Зараз не врятуєш. Да. А тоді не можна врятувати. І зараз це фрукт переживають в такі часи. От. Які твої думки з цього приводу? Ось там можуть з'явитися люди, які врятують підприємства, візьмуть у свої руки, і взагалі яка ситуація на підприємстві? Я розумію, я задав якесь питання таке непослідовне. Перше питання: яке, яка зараз ситуація на підприємстві? Ну і друге, чи є там зараз шанси його врятувати у формі консолідації ось, працівників підприємств. Но, к сожалению, Сумское НПО на сегодняшний день проходит по тому же самому пути, по которому в свое время прошло объединение СЭЛМИ. Сумской электронный микроскоп. Опять же, таки, возвращаясь к тому, что сказал Жванецкий. Руководители были одной кастой, специалисты были другой кастой. Специалисты были и на электроне, специалисты на сегодняшний день работают и на фрунзе. И их работает много. И у них тоже болит душа за предприятие, и они тоже хотят, чтобы э, ну, не умерло хотя бы, а лучше, конечно, чтобы мы вернули свои позиции и действительно снова стали флагманом в своей отрасли. Но старая система подбора кадров, она предполагала обезопасить руководство, вот когда подбирала людей специалистов на руководящие посты второй руки нижних, то каждый руководитель боялся, чтобы его не подсидели. Поэтому он подбирал хороших исполнительных людей, но не людей, которые могли взять на себя ответственность, когда, которые могли принять решение, чтобы не было выскочек, скажем так. И на сегодняшний день мы, в общем-то, имеем результат этой кадровой политики. На сегодняшний день специалистов у нас очень много. Кто знает, что нужно делать с предприятием, их достаточно. Но они не хотят брать на себя ответственность. Они боятся. Они, может быть, не хватает решительности, может быть, не хватает каких-то личных качеств. Вот. Я, одной из причин вот этой ситуации, я вижу и вот это. Если нам только с кого -то людям, которые у нас работают, даже в верхних кругах менеджмента предприятия, если им скажут «работайте», предприятие останется за вами – они наладят, и мы, и мы найдем рынки сбыта, мы найдем, хотя это очень сложность на сегодняшний день, конечно, делать, и мы найдем и пути решения нашей кризисной ситуации, и, в общем-то, от этого выиграют и те, которые работают на предприятии, от этого выиграет и область, и город, поскольку в свое время завод являлся градообразующим, вот, сейчас уже, честно говоря, язык не поворачивается назвать его таковым. Хотя, ну, вот, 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 вот остается вот что-то в груди, вот хочется, чтобы так было. То есть мотивация очень большая. Но никто не лезет, вверх никто не лезет. Должно быть указание. Указание дадут, мы сделаем в 3 секунды. Розумієш, то можливо, зараз нам з глядачами варто поділитися такими думками, які ми виголошували під час там наших зустрічей, засідань, що в принципі розумні люди в Україні зараз більш-менш пристроєні. Можливо, це і звучить так, знаєте, і нахабно, і цинічно. Ну, якщо він розумний, звичайно, що він. Десь там виконує якесь замовлення, там він там має там якийсь дохід, там і ще щось. Ну оця система, яку у нас Валерій Іванович Борзунов називає корупційний консенсус, вона ж приречена. Ну от коли люди вже зрозуміють, що треба що зробити зараз, оскільки потім буде каламс, і буде оце, як сказав один письменник, мерзота спустошення. Знаєте, мерзе запустіння, це саме страшне. Я скажу, чому це буде. Потому что те люди, которые пристроены сейчас, которые сидят на вот этих вот финансовых потоках, это паразиты. Я не ругаюсь, я характеристику даю. То есть это точки, которые не дают ничего системе, но из нее выкачивают. И как в общем-то любой паразит, когда его становится слишком много, то реципиент погибает а погибнет реципиента, в данном случае это Украина, погибнут и все э, паразитарные э, структуры. Поэтому, в общем-то, э, ты правильно сказал, что это ненадолго, и это, в общем-то, в конце концов ведет э, к уничтожению. Если эти люди, которые на сегодняшний день являются просто э, паразитами э, в данной системе, если они поймут, что ведь можно наладить систему под названием Украина, таким образом, что будет получаться прибыль. И этой прибыли хватит всем. Ее хватит и людям, ее хватит и им. Только нужно поменьше жадничать и что-то сделать. Не просто сидеть, вот оно течет мне там, ручеек какой-то, да, с общего котла. И ладно, для этого нужно делать. Вот есть хорошая поговорка у нас, рыба гниет с головы. С головы это не значит, самый первый начинает гнить. В украинском языке голова – это есть управленец. Всему голова. Он управляет, он мыслительный центр, он принимает решения. Вот с этой головы все гниет. Как управляется система, так она и будет жить. И так она будет жить. Если хорошо управляется, она будет жить долго и устойчиво, и развиваться будет. А если сидит человек, который просто подсчитывает деньги – Это не управление, это... Гарно, що наша громадська організація реалізувала проєкт за підтримки Сумської обладміністрації з прямої демократії. Оце пряма демократія на моє таке глибоке переконання. Якщо от є якесь майбутнє, то воно за прямою демократією. Пряма демократія це якраз консолідація цих небайдужих, відповідальних, розумних людей, які б взяли ініціативу на збої руки, зокрема, врятували вітчизняні підприємства. Знаєш, цей наш проєкт якось цікаво зараз трактується у суспільстві. Починає. Бог знає, що говорити про пряму верніше мати на увазі при слові пряма демократія. Ось будь-бардак, і говорить, тут бачите, оце пряма демократія. Бардак є бардак. Пряма демократія це ось якраз консолідація розумних, консолідація відповідальних, культивування демократії. Її треба вистраждати. От я думаю, що і в майбуття нашого підприємства Фрунзе, я вірю в його світло, все ж таки майбуття. От за, за цим я цього бажаю. У нас небагато часу і традиційне питання, що ми пропонуємо. Ну, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо інститутам громадянського суспільства. Ми пропонуємо приватним особам, також приватним особам, ознайомитися з меморандумом про співпрацю, про яке ми в цій студії говорили і презентували його на громадській раді, і він текст є в мережі. Зв'язатися з нами та визначитися щодо своєї участі у співпраці. Нам потрібні всі, всі ми шукаємо співробітників. Задля впровадження ідей нашого, нашого меморандуму. А що би ти хотів би додати щодо пропозиції? по подальшій діяльності? Я хотів би сказати, що е, пряма демократія это участь кожного громадянина сознательного гражданина в управлении собственной страной, в управлении собственным регионом, в управлении частности. а участие в управлении- это, в первую очередь ответственность. И это способность каждого человека взять на себя ответственность за свою страну, за свое дело, за тот участок, на котором он работает, и что он привносит обществу. И сознание того, что если человек не может обеспечить решение, вопроса качественные в интересах общества, то он должен взять на себя ответственность и не участвовать в этом. Потому что очень многие, которые не знают, как управлять, допустим, предприятием, очень многие сейчас выходят на площади у нас, начинают бастовать, вот нужно делать то-то, предлагают какие-то абсолютно несуразные вещи, не, не забастовками решается экономический кризис а трудом. А для этого должны трудиться все. Я не говорю, что вот в цехах должны трудиться, а в управлении нет или в отделах нет. Трудиться должны все. И каждый должен привносить что-то свое. Вот это есть прямая демократия. То есть каждый привносит свою лепту в управление. В данном случае будет это Сумское научно-производственное объединение или какой-то регион, или вся страна. Ну, з точки зору концепції сталого розвитку нашої, тут просто очевидне очевидне трактування ситуації на фрунзе. А ось ми говоримо про соціальну відповідальність да, перед громадою. Ну як вийшло так, що підприємства, яке будували покоління сумчан, вклали сюди душу, вклали сюди інтелект і здоров'я. У мене сусіди по дачі, вони е, працювали на фрунзі, вони втратили здоров'я, у когось інсульт, у когось інфаркт, у когось ноги не ходять. Постойте там біля станка, да? що буде з вашим здоров'ям. І тут долю цього підприємства вирішують приватні особи. Я не буду там говорити, хто і як, в якому форматі. Це, я думаю, відомо ці обставини. Ну це ж ненормально. Не де громада, де місцева громада? Де позиція місцевої громади? Де врахування інтересів місцевої громади? Ось таке трактування. Думаю, оно правильно и ясно заразумело. Ну, вот как раз это отказ от ответственности, в том числе и э, не только руководителей предприятия, но и владельцев предприятия. То есть, э, опять же, таки, это паразитарное поведение. Обеспечить работу предприятия это дело и владельцев в том числе. Якщо владілець бросает завод на произвол судьби, то тут і руководство не допоможе. Ну, це один із таких хибних, хибних ознак олігархічної форми правління, олігархічного режиму, що от, від приватних осіб залежить серйозні речі. Ну, будемо все ж таки оптимістами. І ще, раз, ще, ще раз, я думаю, що варто, да, варто звернути усім кого цікавить наші ідеї до тексту меморандуму, до нашої діяльності зв'язатися з нами та розпочати розпочати співпрацю з нами. Шановне товариство, це була передача. Точка росту. Сьогодні ми говорили про засідання громадської ради при Сумській обласній державній адміністрації, де розглядалися пропозиції громадської організації фонд регіональних досліджень щодо сталого розвитку Сумської області. В студії були учасники громадської організації. Я Олег Толяков та Олександр Ільченко. Сподіваємося, що вам було. З нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.